Мережа косметичних магазинів «Віва Косметика» розвивається шаленими темпами. І от нещодавно свої двері відкрив магазин і в самому центрі Мукачева. «Віва Косметика» – це магазин, де жінка приходить за задоволенням. Тут вона може для себе обрати косметику як для тіла, так і для волосся, для обличчя. І навіть крім цього, у нас є такий класний асортимент, як аромадифузори, декоративна косметика, парфюмерія. Передусім косметика, яку можна придбати тут, складається із натуральних компонентів, є якісною і максимально безпечною. Широкий асортимент натуральної органічної продукції, мила ручної роботи, декоративної косметики, парфумерії та аксесуарів тут можна знайти все. Ми завжди робимо акцент на бренди, які мають натуральні склади. У нас є і українські виробники натуральної косметики, і відомі якісь європейські бренди. Продукти є ручної роботи. І для нас важливо, щоб людина, яка користується нашою косметикою, окрім того, що її радував склад продукту, так і сама естетика. Найголовніше, що тут можна придбати продукцію високої якості за цілком доступними цінами. Ми стараємось бути в такому середньому сегменті, щоб нас могла дозволити собі будь-яка жінка міста, неважливо Ужгород, Мукачево, Київ, Франківськ, неважливо. Для нас важливо, щоб жінка могла прийти і дійсно в задоволення собі придбати якийсь продукт. Для своїх клієнтів у «Віва Косметик» постійно пропонують акції та знижки. Буквально недавно запрацювала цікава система лояльності для наших клієнтів. Там все дуже зараз по-сучасному, це все в мобільному телефоні, клієнт приходить і вже має свої вигоди в нашому додатку. Також, якщо говорити про акції, то, наприклад, в цьому місяці ми пропонуємо мінус 20% на парфюмерію. Тут працюють люди, які знають про красу все. І вони завжди будуть раді допомогти кожній жінці підібрати для себе продукт, який допоможе їй зберегти свою привабливість та молодість якнайдовше.